Новий метод діагностики раку молочної залози на ранній стадії за допомогою аналізу крові. Німецькі лікарі заявили про революційний винахід. Більше розкаже Тетяна Логунова. Німецькі ЗМІ пишуть про світову сенсацію. Медики оцінюють своє відкриття трохи скромніше – прорив. Лікарі університетської клініки Хайдельберга стверджують, вони розробили тест, який допомагає діагностувати рак молочної залози на ранній стадії. Тест, який представила група науковців, це аналіз крові, що проводять за методом рідкої біопсії. У пацієнтки беруть кілька крапель крові, а потім за допомогою біомаркерів встановлюють, чи є в організмі активна пухлина. Тест показує наявність новоутворення, незалежно від якості і розміру. Тобто, стверджують лікарі, може виявляти рак молочної залози ще до того, як його побачить мамограф чи томограф. Особливо точні результати аналіз показує при обстеженні молодих жінок. Ми не конкуруємо з іншими видами діагностики. Нас, наприклад, часто питають, який показник точності аналізу порівняно з мамографією. Показники однакові, але важливо розуміти, це два різні методи діагностики, які не виключають один одного. Сьогодні вчені представили свою розробку на гінекологічному конгресі у Дюссельдорфі і сподіваються, що до кінця року такі аналізи вже практикуватимуть. Цей тест медики планують удосконалити, щоб виявляти за його допомогою і інші види раку. Ми виходимо з того, що можемо розробити аналіз крові і для виявлення інших онкологічних захворювань, наприклад, раку яєчників. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання у Німеччині. Щороку 70 тисяч пацієнток чують такий діагноз. Загалом у світі, за даними ВООЗ, захворювання виявляють майже у мільйона жінок. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».